Слава Україні, пані та панове! Сьогодні поговоримо про одне із рішень Венеційської комісії, яка в думці кожного притомного, яка на думку кожного притомного українця має вкрай негативну репутацію. Про що йдеться? Йдеться про те, що наші депутати нарешті спромоглися на законопроєкт 9081, і цей законопроєкт передбачає обмеження в участі управлінням державою членів політичних партій, цитую, діяльність яких в Україні заборонили невдовзі після початку повномасштабної війни, а саме зупинити їхню діяльність і право їх брати участь щонайменше на 10 років після завершення дії воєнного стану. Шановне панство, якщо би ми ухвалили такий закон в 2014 році, відразу ж після Майдану, не було би війни. Але натомість такого закону ухвалено не було, і після Майдану до парламенту зайшли ті самі антиукраїнські сили, тільки себе перейменували. Тобто партія регіонів почала називатися «Опозиційний блок», потім «Опозиційний блок» почав називатися якось по-іншому, я вже не пам'ятаю, ОПЗЖ, чи що там, «За життя», чи як вони там називалися. Реально, це такі політичні фантики, що неможливо навіть згадати, які вони мали назви, але вони завжди зберігали свою антиукраїнську суть. І ця антиукраїнська суть мала ще й один синонім до того всього. Це були агенти Московії. Таким чином, московський чинник був присутній у основному державному органі, у законодавчому органі. І ось нарешті війна триває уже понад рік, і щойно тепер депутати Верховної Ради, які мають монобільшість, тобто маючи таку кількість депутатів, які мають голосувати одностайно, можна було би уже давним-давно внутрішньо максимально очистити країну від внутрішнього ворога. Але очищувати країну від внутрішнього ворога треба було починати саме звідки? З владних кабінетів. Тобто із Верховної Ради України, з уряду, і таким чином працювати за кожною вертикаллю. Чи це відбулося за тих півтора року? Ні, не відбулося. Досі у нас навіть не можуть проголосувати законопроєкт про заборону Московського патріархату. Тобто цю проблему всередині нашої країни, яка насправді є підложжям для війни, і насправді не закриває цієї війни в найближчій перспективі, можна було розв'язати давним-давно. Виявляється, що ця проблема тепер вийшла на міжнародний рівень, а саме цей законопроєкт розглядає так звана Венеційська комісія, а Венеційська комісія – це є дорадчий орган Ради Європи. І хоч це дорадчий орган Ради Європи, і рішення цієї Венеційської комісії мають рекомендаційний характер, але насправді під поняттям рекомендаційного характеру ми розуміємо те, що колись панувало в совєтські времена, що називалося добровільно-примусовим. І зазвичай держави Європейської Унії виконують те, що їм каже Венеційська комісія, яку я вже давним-давно називаю венеційськими купцями. І я вам доведу чому. На прикладі того, які оцінки склала ця Венеційська комісія мовному закону. А мовний закон – це основа нашої з вами незалежності. Всі війни, які відбувалися в Україні, мали під собою мовну основу. І ця теперішня війна, зокрема, має таку мовну основу також. Отже, закон подали до Венеційської комісії. І в результаті, що нам кажуть венеційські купці? Венеційські купці нам кажуть з позиції свого ліберального тоталітаризму. Саме так треба ідентифікувати їхні рішення. Спершу ми жили в московському тоталітаризмі, який називався Союз Совєтських Соціалістичних Республік. А тепер нам пропонують законодавчі ініціативи від ліберального тоталітаризму. Тобто українці – нарешті, реально, намагаються заборонити ті політичні партії, які були носіями московської ідеології, а нам, венеційські купці, пропонують далі преференції для тих політичних партій, виправдуючи це демократичними принципами. Перше, що вони кажуть? Запровадити відповідні критерії та ефективну
індивідуальну оцінку, на підставі яких обмеження права обиратися будуть застосовуватися лише до тих представників партій, які своїми діями та висловлюваннями створювали загрозу для нацбезпеки і демократії і активно сприяли протиправним цілям заборонених партій і відтак становлять загрозу у разі переобрання. Ви уявляєте, що розпочнеться у середовищі тих московських інституцій, коли ми серед найгірших, усіх найгірших, будемо обирати кращих. Бо так хоче Венеційська комісія. Бо вона вважає, що серед найгірших обов'язково є якісь кращі. І потрібна індивідуальна оцінка. Цікаво, хто буде здійснювати цю індивідуальну оцінку? І за якими критеріями? Добре, хто напише ці критерії здійснювання індивідуальної оцінки? І врешті, з якої рації ми в час війни, коли у нас стільки вбитих і загиблих, коли у нас стільки невідвойованих територій, коли перед нами такий величезний шмат роботи з відбудови країни і оздоровлення нації, ми маємо витрачати свій час на те, щоби, скажімо, з усіх представників партії ОПЗЖ на чолі із Рабіновичем, цікаво, може Хамас узяв його вже в заручники, я б тоді аплодувала перша, то чому ми маємо витрачати свій час серед ось тих найгірших обрати найкращого для Венеційської комісії? Друге. Після скасування воєнного стану скоротити до якнайменшого терміну. Чуєте? Наші депутати, тугодумні, національно недорозвинені і всякі інші, далі продовжувати не буду, бо якщо б це було по-іншому, в нас би вже давним-давно була інша структура держави, так? Навіть якщо вони здобулися на цей термін 10 років, ці люди не мають права балотуватися в жоден орган, то венеційські купці обурені таким терміном і пропонують нам якнайменший термін, чуєте, якнайменший термін дії обмежень для ворогів українського народу, для представників Путіна в українському парламенті. Панове, куди ми властиво збираємося вступати? Ми не вилізли ще реально з Совєтського Союзу з огляду на свій власний менталітет, як нам пропонують іншу тоталітарну модель, в якій треба зоставити ще й елементи московського тоталітаризму. Дожилися. Отже, що вони далі кажуть? Обмежень забезпечити, що триваліший термін обмежень застосовуватиметься лише до осіб, які найбільш серйозною загрозою для нацбезпеки і демократичного ладу та на підставі рішень відповідних судів про їхню особисту відповідальність. Ну, ось тим людям, які ухвалюють такі рішення, я щиро хотіла побажати великої ракети до хати, або малесенької ракети до хати, або такої середненької ракети до хати. Тривогу впродовж усієї ночі побажати їм, чи тривогу, наприклад, 6 годин лише, загрозу безпілотниками 30 над їхніми головами, чи, можливо, зменшимо цю загрозу на 5 безпілотників, щоб вони зрозуміли, що очищення української держави від внутрішнього ворога має бути докорінне. І цього внутрішнього ворога, який мав доступ іти на вибори і балотуватися, треба не допустити до Верховної Ради не впродовж 10 років після закінчення війни, до речі, а не воєнного стану, а на років 25. Чи можуть це зрозуміти венеційські купці? Вони зможуть це зрозуміти тільки тоді, коли ракети путінські полетять до них. І коли в їхньому парламенті будуть сидіти люди, які пропагуватимуть путінські інтереси. А путінські інтереси – це знищення самостійної держави і бомбування цієї самостійної держави. Це ще не все. Третє. Що кажуть венеційські купці? Надати особам, які підпадають під обмеження, доступ до процедурних запобіжників. Ну, це все одно, що надати сьогодні Путіну доступ до виправдання себе в Гаазі. І, як казав колись нікчемний син великого поета Василя Стуса, що московити, коли на нас наступали в 1917 році, я ніколи не забуду слів цього покидька, коли московити наступали на нас в 1917 році через Харків, то вони мали на це свою глибоку
внутрішню мотивацію, і ми повинні цю їхню мотивацію розуміти. То чим відрізняється цей покидьок син Соцтуса від ось тих венеційських купців, які закликають нас розуміти наших ворогів і створювати для наших ворогів можливість знову заходити в парламент на виборах? Можливо, через те вони так наполягають на тому, аби у нас відбулися вибори під час війни? Можливо, це є їхнім способом не дати Україні реально можливості здійнятися на всю свою поставу і врешті-решт будувати національну українську державу? У мене складається враження, що так. Що саме це основна мета – не допустити розвитку сильної національної держави і її перемоги над звіром. А далі, щоб всередині нашої держави існував завжди внутрішній ворог, для якого ми маємо створити демократичні інституції. Цитую далі. У процесі, які підпадають під обмеження, доступ до процедурних запобіжників, у процесі оцінки та можливість оскаржити, чуєте, вони мають можливість оскаржити обмеження їхніх прав і просити про судовий перегляд рішення про позбавлення права обиратися. Думаю, що незабаром Венеційська комісія ухвалить рішення про те, що українці мають зрозуміти, що в Путіна своя історична передумова розпочати війну в Україні. Я сподіваюся, що хоч би певній частині депутатського корпусу у Верховній Раді вистачить клепки різко, радикально, перпендикулярно відкинути всі ці пропозиції Венеційської комісії і ухвалити цей закон хоч би в такому варіанті, як він запропонований, аби пропутінські і промосковські і антиукраїнські сили не мали жодної можливості більше заходити у наш законодавчий орган. Висновок. Неможливо перемогти ворога зовні, якщо ми не переможемо на його всередині. Венеційська комісія своїм рішенням і своїми рекомендаціями залишає ворога всередині нашої країни. То з ким вона? З Путіним. До зустрічі, шановне панство, наступного разу. Я сподіваюся, що предмет нашого обговорення буде набагато приємніший, чи не так?